Шановні колеги, я коротенько розкажу про те, як же ми працювали під час карантину в зв'язку з пандемією COVID-19. Звісно, бібліотекарі отримали певні виклики. Ми були змушені перейти в онлайн-простір і почали використовувати широкі можливості інтернету. Тож, бібліотечна асоціація цьогоріч навіть лозунг такий висунула: бібліотека – це всесвіт у зручному форматі. Тож, ми використовували як поштові сервіси, так і різноманітні інструменти онлайн-роботи, які вам відомі. А головною, я вважаю, платформою для нашої роботи став сайт нашої бібліотеки. Його переваги – працює 24/7 трьома мовами. За період карантину було ось така кількість – понад 7 тисяч звернень, понад 13 тисяч сеансів, створено було 5 відеопрезентацій, в розробці 2 електронні книги, які будуть найближчим часом вже в доступі. Вони в доступі. Наприклад, ось такі відеопрезентації актуальні на той час були створені. Контент сайту постійно поновлюється, надається різноманітна інформація. Зокрема, я ось веду рубрику «Чи знаєте ви?». За цей період було надано 17 публікацій, які понад 5 тисяч разів були переглянуті. Я вважаю, що це досить високий показник відвідуваності сайту і цікавості читачів до бібліотечної роботи і до бібліотечного контенту. Ось хочу зупинитися на книзі, яку наша співробітниця Анна Дам'ян створила «Історія старого Тернослава та губернії у світлинах». Дуже цікава робота з авторськими світлинами, з коментарями, понад 200 сторінок, отримала ISBN вже вона, так? Отримує ISBN, так. Отримує. Тобто це повноцінна електронна книга. Ще одна тема, яка хвилює бібліотекарів, це академічна доброчесність. Про це вчора ми згадували. І наша бібліотека теж багато робить в цьому напряму, виступаючи перед студентами, перед аспірантами і перед викладачами навіть. Бо це дуже важлива і актуальна наразі тема. Ще одна книга, яка нами задумана, це «Дітівські сонети». До 80-річчя було створено друковану книгу, вона теж є у нас на сайті, будь ласка, тут є посилання. До 90-річчя ми збирали нові твори. Якщо перша збірка була більш насичена авторами такими вже досвідченими, то ця збірка більш молодіжна, студентська. Ось на світлині ви бачите, це з битви поетів, переможці цієї битви надали свої поезії до цієї збірки. Так, багато ми створюємо, звісно, різних публікацій до свят, до якихось знаменних дат, видатних подій. Ось ви бачите, цей до Дня сім'ї, цей про вишиванку і реклама журналу «Антиквар», який ми отримуємо того року і цьогоріч, і так далі. Тож, скільки б ми не працювали онлайн, все одно наша основна задача – реклама книги.
Ми, я гадаю, що виконуємо достойно. І я всім нам бажаю, щоб у нас було книжково, щоб ми отримували нові книги, щоб ми отримували нових читачів. От. Ну, а онлайн – це, звісно, що наш гарний такий ще інструмент для залучення до читання. Так, мені сказали коротенько, тому я дуже коротенько. Дякую за увагу. Це я порахувала, хто до нас переглядав сторінку саме ось, наприклад, до нових надходжень Сергія Жадана, я зробила добірку, так, така презентація була його творів, то за лише півтора місяці переглянули майже 300 разів. Я вважаю, що це в серпні було, червень там ще не було, а липень-серпень, от, тобто за літні місяці, я вважаю, що це гарний показник звернення до бібліотеки, до сайту, саме за однією темою художньої літератури. Дякую, Ніна Іванівна.